Пісні легендарного шведського гурту «Абба» прозвучали виконанні артистів Миколаївського академічного українського театру драми та музичної комедії. На великій сцені відбулася прем'єра всесвітньо відомого мюзиклу «Мама Мія». Почалася історія мюзиклу 6 квітня 1999 року, коли відбулася його перша прем'єра у столиці Великобританії. Ідея створення належить палким шанувальницям гурту – музичному продюсеру Джуді Креймер, драматургу Кетрін Джонсон та режисеру Філіді Ллойд. Усупереч прогнозам на постановку чекав грандіозний успіх. «Мама Мія» отримав номінацію на музичну премію «Тоні» і був поставлений в Лас-Вегасі, Мадриді, Москві і ще у багатьох містах світу. На сцені Миколаївського академічного українського театру його поставили вперше. До прем'єри готувалися 2 місяці. Були задіяні 2 команди – із нашого театру та Херсонського. А саме балетмейстер, хормейстер та режисер-постановник Сергій Павлюк. Більш відомий в Україні за драматичними постановками. За словами директора, актори працювали з ентузіазмом та віддачею. Зайняті і звісні актори, заслужений артист України Олександр Чесник – це перша його роль в статусе заслуженного артиста, и заслуженный артист Украины Андрей Дерик и Олег Мамыкин. И я сказал, что дебют для нашей молодой актрисы в главной роли Инны Пирожанской и уже более известной Елены Галушко в роли мамы Мии. Очень интересная, разнообразная хореография балета. То есть вот такая группа, совместная работа, сказывается уважение, доверие двух театров друг к другу, дружба к двух театрам. Мы переживаем друг за друга и все время в творческом плане работаем в сотрудничестве. Гурту «Абба» вже не існує, однак їх пісні продовжують жити, а мюзикл «Мама Мія» увіковічить їх в історії. Творчество «Аббы» знают все во всем мире, невозможно их не любить, невозможно их не знать. Очень положительно отношусь к творчеству «Аббы». И, собственно говоря, сегодняшний спектакль, построенный на данных композициях. Ребята прекрасно справились с вокальной партией и с игрой. Здесь всегда все на высоте. Нравится, получаю большое удовольствие. Очень люблю, мы на ней выросли. Мережа інтернет стверджує, що кожного дня більше 18 тисяч чоловік в усьому світі відвідують мюзикл «Мама Мія». За весь час прокату вистави він був поставлений у 140 містах. Сьогодні «Мама Мія» є лідером за кількістю постановок у Гамбурзі, Лас-Вегасі, Лондоні, Мадриді, Нью-Йорку. Тож пісні «Абба» надовго залишаться у пам'яті мільйонів. Олена Спірюгова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.